Свою версію вистави «Сорочинський ярмарок», створеної за одноіменною повістю Миколи Гоголя, презентують у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Кажуть, частково вона буде перегукуватись із виставою, яка вже полюбилась глядачеві «Ніч перед Різдвом». Ми зробили такий свою версію «Сорочинського ярмарку», тому що ми перечитали, передивились всі вистави, які існують, і зробили свій тернопільський варіант. Гадаю, він буде користуватись цікавістю у глядача, тому що все зроблено для, як кажуть, для людей. Музична комедія «Сорочинський ярмарок» насичена не тільки різноманітним цікавим сюжетом, а й костюмами та постановками. У ній задіяно майже весь акторський склад театру. Над постановкою працювало чимало людей – режисер-постановник, хореограф, композитор, диригент та багато інших. Серед них запрошений сценограф зі Львова Мар'ян Савіцький. Ця містичність Гоголя мене, власне, надихнула на це середовище вкотрі. Бо якась дивна свитка, вона робить чудо на тій ярмарці. Розумієте? І тому я, власне, виходив, створив таке середовище, котре, власне, містичне. Зіновія Бирда, хореограф, розповіла, найважчою для неї було зробити постановку для танцю циганів. Я сиділа до 5-ї ранку, вирахувала, палочки малювала собі, щоб це все вирахувати, тому що дуже-дуже було складно це все прорахувати. Для мене це було найважче – циганський танець. Музику для вистави, власне, і для циганського танцю написав композитор Юрій Кіцила. Ознайомившись з сценарієм, все, в мене своє було бачення. І от що цікаво, що, власне, коли ми зустрічалися, я приносив номери, готові, щось відразу сприймалося. А щось, скажу, а тут хотілося б так. Це нормальний творчий процес, так воно має бути. Прем'єра вистави відбудеться 17 і 18 червня. Також її покажуть 21, 25 та 29 червня. Постановкою закриватимуть театральний сезон 2 липня. Попри те, охочі 14 та 15 червня творчо провести вечір зможуть завітати на малу сцену, аби переглянути «Рятуйте мене, женять». 22 червня – героїчну трагедію «Слава героям». А у День Конституції – Запорожець за Дунаєм. Вхід на цю виставу вільний.